І не було, не було що ні вбрати, у ходаках ми ходили, такі волоки були, що ми обвивали. Спідниці ми шили з полотна, то ми ходили, сорочки, все. Хлопці та й люди ходили з свого полотна, ми шили та й робили. Ми так ткали самі. У мене навіть є така і куделя така німецька, що то і... Що все, і таке щось і збуває, є, все на поді. Ну та й ткали ми берети, білили ми на зарінку. Так. А як то білили? Ну, та так, боковими ми дровами палили, робили ми такий луг, мочили ми, і носили ми на зарінок, поливали ми водою, прали ми, так відмикували ми, та й такі були біленькі.